Лінцевський, культура казав, що 6 мільйонів 400. Ну, я хочу сказати, комп'ютерна техніка, спецтехніка, комп'ютерна техніка і, ну, якщо взяти в загальному ремонти приміщень, то десь, ну, біля 500 тисяч. Біля 500 тисяч гривень. Далі, по частково побиті були 4 машини і не підлягають ремонту 3. 7, в загальному 7 автомобілів. Зараз представлено, ми просимо там допомоги і так далі, то, що можливо це зробити там якісь дрібниці власними силами, а решту автомобілів, я кажу, що зараз накладка у нас виходить. Зараз хочемо в першу чергу, бо районні відділення, які були на балансі міських райвідділів, вони вже перейшли підпорядкування управління. Зараз, в першу чергу, нам треба забезпечити їх паливно-мастильними матеріалами. Ну і відповідно такі дрібніші питання, як печатки і так далі, це все. То просто в першу чергу це треба зробити. А потім вже буде братися до ремонту автомобілів. Тут просити начальника департаменту. Такі, що стосується там таких